Від 30 десь до 50% раку можна попередити. Раковому процесу передує якесь фонове захворювання. Меланома – це досить така цікава, злоякісна пухлина шкіри. Вона за потенціалом метастазування, мабуть, саме агресивніша. В основі всього, крім радикалізму, ми звертаємо увагу і на якість життя. Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал, в ефірі проект «Телемедицина», де ми із вами спілкуємося про найпоширеніші захворювання, які можуть стосуватися кожного нас із вами. І сьогодні будемо спілкуватися про онкологію, яку лікують в обласному центрі онкології, зокрема завдяки хірургії. Наскільки вона важлива в лікуванні раку і чи дійсно може повністю замінити таку нібито звичну хіміотерапію, мені сьогодні розповість Віталій Супрунець, завідувач власне онкохірургічного відділення номер 1 Волинського обласного центру онкології. Вітаю вас у студії. Добрий день, шановні телеглядачі. Розпочну із питання, з якого я насправді починаю кожну розмову із онкологом, це те, звідки все ж таки рак береться. І насправді збираю, так би мовити, думки, тому що розумію, що просто тисячі вчених по всьому світу, напевно, сотні тисяч лікарів розгадують це питання щодня. Ну, ви знаєте, причина раку до кінця не встановлена. Ми, як онкологи, називаємо цю причину поліетіологічну, тобто багатопричинну. Рак може розвиватися з багатьох, як то кажуть, чинників. Це можуть бути і чинники фізичні, це може бути іонізуюче випромінювання, це може бути і надмірна інсоляція, вплив сонячного проміння, це можуть бути різноманітні професійні шкідливості. Сюди можна віднести і різноманітні хімічні фактори, наприклад, той же тютюновий дим. Сюди можна віднести спадковість, яка зараз теж так досить, ну, почали вивчати цей сегмент, який обумовлює раковий процес. Сюди ми можемо віднести і біологічні фактори, зокрема, виявили таку бактерію, як гелікобактер пілорі, і вже доказали, що 95% раку шлунка асоціюється, власне, з цією бактерією. Або, наприклад, вірус папіломи людини, який може викликати генітальний рак. Тобто причини багатокомпонентні. От. І ясно, що при складанні певних пазлів, як зараз модно говорити, і виникає онкологічний процес. І одразу уточню, досить широко в інтернеті і часто обговорюють життя у містах і ось ця загазованість, тобто погана екологія, якщо досить коротше. Чи дійсно це може бути однією з основних причин? Ну, звичайно, звичайно. Тому що це все така надмірна загазованість, поганий стан навколишнього середовища, він обумовлює виникнення багатьох ракових процесів. І доказом цього є, що, наприклад, у великих промислових місцях захворюваність на рак значно більша, взяти вугільні місцевості, захворюваність на рак значно більша, ніж, наприклад, в місцях, де промисловість не так розвинута. Я думаю, в гірській місцевості, в людей, які живуть десь високо в горах, набагато менше подібних хвороб. Власне, пропоную поговорити про хірургію, починаючи трішки із самого початку, з діагностики. Адже люди дуже часто просто проживають щодень і навіть не підозрюють те, що десь в їхньому організмі може бути онкологія. Власне, на що ви, як хірург, опираєтеся в першу чергу, що розумієте, що тут потрібна хірургія, і за якими там діагнозами, аналізами і так далі, за якими обстеженнями? Ну, серед всієї різноманітності методів для лікування онкологічного пацієнта, хірургія, вона стоїть на першому місці. І це базується на основній концепції, що на початку свого розвитку раковий процес є місцевий процес. Це обумовлено тим, що він завжди раковому процесу передує якесь фонове захворювання, на фоні якого вже потім виникає онкологічне захворювання. Угу. Ось. І, звичайно, коли ми говоримо про хірургію, це завжди основа того, що при хірургічному лікуванні рак може бути радикально пролікований. Тобто забирається пухлина в межах здорових тканин разом із лімфатичними вузлами. І таким чином ми можемо досягти або тривалої ремісії, або навіть це може привести до повного клінічного одужання. Ну, це коли говориться про ранній рак. Тобто рак – це перша-друга стадія.
коли розміри пухлини і її розповсюдження не є великим. Ви говорили про те, що якась хвороба може передувати утворенню ракової пухлини. Що це може бути? Завжди раку передують фонові захворювання. Він не виникає на пустому місці. Угу. Якщо, наприклад, ми візьмемо, наприклад, рак молочної залози, це різноманітні дисгормональні зміни в молочних залозах. Якщо ми візьмемо, наприклад, рак шлунка, це виразки поліпи шлунка. Якщо ми візьмемо рак товстої кишки, це поліпи товстого кишківника. Тобто завжди передує фонове захворювання. Воно є тривалим. Людина знає про нього або може не знати, але воно є тривалим. І потім при збігу неблагоприємних умов або якихось травматизація може бути, чи і інші методи впливу, це приводить до розвитку онкологічної хвороби. А сильний стрес, він може змотивувати ось ту, те місце, так, де яке вже було ушкоджене, до швидшого утворення там ракової пухлини? Безперечно, тим паче, якщо взяти зараз, коли ми живемо всі, так скажемо, під час тотального стресу і тривоги, звичайно, цей вплив, негативний вплив, який потім може проявитися у розвитку онкологічних захворювань, він тільки посилюється. Власне, далі про діагностику, те, що ви розповідали, перша і друга стадія – це, власне, те, що і дозволяє прооперувати ракову пухлину і, відповідно, там, ви говорили, майже повністю її позбутися. Чи дійсно після подібних операцій це ймовірність повернення дуже низька або скорочується? І чи це стосується тільки першої стадії, чи і так само у випадку другої, і чи, можливо, там на третій чи на четвертій? Ну, звичайно, коли ми говоримо про першу-другу стадію, це ми говоримо про радикальне лікування, тобто повністю видалення пухлини в межах здорових тканин разом з регіонарними лімфатичними вузлами. Коли говоримо про третю-четверту стадію, це вже, звичайно, лікування носить так званий паліативний характер. Коли ми забираємо пухлинну масу, ми зменшуємо інтоксикацію, ми покращуємо якість життя, і ми попереджаємо ті ускладнення, до яких може привести раковий процес. Це може бути і кровотеча, це може бути розпад пухлини, це може бути кишкова непрохідність, тобто ті всі ускладнення, які, до яких приводить вже занедбаний раковий процес. Тому, звичайно, радикальне лікування – це перша-друга стадія. Гаразд. Яку все ж таки гарантію дає, що ось далі можна буде спокійно жити без раку? Ви знаєте, я своїм пацієнтам завжди кажу, що онколог не дає гарантії. Гарантії дає тільки страхова фірма. От ми даємо тільки надію, ми даємо шанс на одужання. Гарантії ми не даємо. То, власне, в яких випадках тоді повертається все ж таки? І чи знову ж таки ви вже працюючи із тим самим пацієнтом, розумієте, що появі нового ракового утворення передувало теж от якийсь чи стрес, чи хвороба, чи щось подібне, про що ми з вами раніше говорили? Ну, взагалі лікування онкологічного хворого – це комплексне лікування. Угу. Залучається не тільки хірург, а залучається ще й хіміотерапевт і радіолог, променевий терапевт. Це комплекс, це, мабуть, єдина така патологія, як коли залучається декілька спеціалістів. І зазвичай після лікування хірургічного лікування онкологічного хвору приступає далі наші колеги, це хіміотерапевти і радіологи, які вже далі продовжують оце спеціальне лікування для того, щоб досягти повної ремісії або щоб покращити якість життя або повного одужання пацієнта. І, власне, тоді, коли пацієнт отримає це повне лікування згідно державних стандартів, ми зараз стосовно лікування онкологічних хворих, ми користуємося державними стандартами. І там чітко розписані всі ті методи, які повинні бути застосовані при тій чи іншій патології. Коли хворий отримує повне лікування і хіміотерапевтичне, і променеве терапію, і, звичайно, ймовірність того, що він може одужати або, наприклад, може бути тривала ремісія, значно вища, ніж коли пацієнт отримує тільки, наприклад, хірургічне лікування. Це має велике значення. От, власне, в мене тут одразу було питання, а чи є випадки, коли достатньо хірургічного лікування? Звичайно, достатньо. Перші стадії, вони зазвичай, перші стадії, тобто коли пухлина обмежена виключно органом, коли немає залучення інших органів, коли вона не розповсюджується на навколишні тканини, коли не зацікавлені регіонарні лімфовузли, забирається пухлина в межах здорових границь, і це приводить до повного одужання пацієнта. Але це коли ми говоримо про, так скажемо, початкові стадії. От, звичайно, коли вже більш
стадії там друга пізніше, да, це звичайно питання радикалізму вже вона не так стоїть вже актуально. Тоді знову, гаразд, повернуся до діагностики. В моєму одному із питань було про те, як ви як хірург все ж таки розумієте, що ось за цими даними, які ви тримаєте в руках, паперовими підтвердженнями там діагнозу, ви розумієте, що от потрібно зробити операцію, як ви кажете, радикальне лікування, і відповідно воно може повністю допомогти пацієнту позбутися онкології. Ну, коли, наприклад, пацієнт відносно молодого віку, чи пацієнтка молодого віку, коли, наприклад, значить, відсутня супутня патологія, коли пухлина невеликих розмірів, не залучені інші органи, коли всім пацієнтам ми переважно назначаємо комп'ютерну томографію, сканування всіх органів і зон, і таким чином по отриманні всіх результатів ми бачимо, що в даному випадку ми маємо можливість провести радикальне лікування, або, як ми кажемо, за радикальною програмою. За радикальною програмою. Ймовірність, звичайно, ймовірність того, що там можливе прогресування процесу, воно буде там мінімальне 3-5%. Воно ж, ми, звичайно, не можемо його виключити, тому що це онкологія, і говорити про якісь гарантії онкології, це абсолютно, так скажемо, не є достовірно. Але в даному випадку, коли хворий своєчасно звернувся з невеликим пухлинним процесом, звичайно, ймовірність того, що буде проведено радикальне лікування з хорошими результатами, досить висока. Чи є якийсь метод, якому ви довіряєте найбільше? Тому що я розумію, що на ранній стадії, там ось коли ми говоримо про перше, коли зовсім нещодавно якесь там ураження з'явилося, виявити його складніше, ніж коли йдеться про пухлину там в 20 кілограмів, про яку розповідали не так давно мої колеги у новинах, а ваші колеги оперували безпосередньо таку людину. Як виявити ось на ми звичайно оцінюємо всі. Ми не можемо надавати перевагу тому чи іншому методу. Звичайно, ми оцінюємо повністю, так скажемо, всі методи обстеження. Це і ультразвукове обстеження, це рентгенографія, це комп'ютерна томографія. Звичайно, і дані гістологічного дослідження при проведенні інструментальних методів дослідження. Ми обов'язково беремо біопсію, шматочок тканини з пухлини, і таким чином вже по морфології, по будові тканини ми можемо вже сказати про певний прогноз і про подальше лікування. Це все, коли ми разом це все складаємо, ці всі методи лікування, і вони надають змогу оцінити перспективу і прогноз нашого лікування. Я далі пропоную поговорити безпосередньо про хірургічні втручання, якими ви займаєтесь, і розпочну, напевно, із шкіри, адже шкіру дерматологи, так принаймні, говорять, що це найбільший орган людини, тому що вона жива, вона є по всьому нашому тілу, дихає, живить організм поживними речовинами завдяки крові і так далі. Тут, на жаль, теж на шкірі можуть виникати ракові пухлини, насправді, можливо, навіть на перший погляд абсолютно невидимі, адже меланоми є в багатьох людей, і вони, ось як ви мені говорили, перед ефіром цілком ймовірно і швидко можуть перерости вже в шкідливу пухлину. Чому так відбувається? Що її тут провокує? От, власне, так? Ну, звичайно, меланома – це досить така цікава, злоякісна пухлина шкіри. Вона за потенціалом метастазування, мабуть, саме агресивніша. От. І взагалі, якщо розглянути пігментні невуси, то сама пігментні невуси, вони починають розвиватися в людини приблизно з двохрічного віку. І вже до 40-річного віку вже формується пігментна картина людини. І ось на фоні цих пігментних невусів, які тривалий час можуть бути, вони можуть, правда, бути і вроджені, і можуть бути і набуті, вони можуть бути абсолютно різних розмірів. Ось. І ось на фоні цих пігментних невусів раптово людина навіть не помічає, чому це так виникло. Ну, зазвичай це наслідок, наприклад, надмірної сонячної інсоляції. Зараз люди почали багато подорожувати, багато відпочивають. Ну, я маю на увазі довоєнний час. Угу. От. І на фоні надмірної сонячної інсоляції або, наприклад, якоїсь травматизації, угу, виникає цей пігментний невус. Він починає зверозковуватися, він починає міняти свою форму, він починає
він починає бути неоднорідним, з'являється свербіж, з'являється пігментація, тобто він робиться або темнішим, або навпаки, він може стати світлішим. І є такий принцип, знаєте, гидкого каченя, коли от він трошки не такий, як всі. І це, власне, повинно насторожити людину, звернутися до фахівця. Ви говорили про травматизацію. Я пам'ятаю, ще з дитинства, мені здається, навіть так досить часто говорили, що от ти там не чухай, не подери, бо може воно там щось з ним статися. Мені не говорили, звісно, там про рак чи про онкологію, але я так розумію, що це може так відбутися від механічного пошкодження навіть самого. Звичайно. Це може бути, як от вплив сонячного проміння, може бути дитина зачепити, може бути кішка, домашня тварина зачепити. Людина може, так скажімо, просто іноді щось, так скажімо, при якихось побутових справах вона може його так само травматизувати. З'явиться кровоточивість, зазвичай це обмежується накладанням якогось бактерицидного пластиря і більш нічого. Але це вже було таким пусковим механізмом для того, щоб пухлина почала розвиватися і перероджуватися в злоякісно. Але це обов'язково після механічного пошкодження? Чи тільки тоді, коли відбуваються якісь візуальні зміни, про які ви розповідали? Ну, власне, механічне пошкодження, сонячне проміння, воно приводить до запуску оцього неконтрольованого поділу клітин і розвитку самої, так скажемо, меланоми. Ніхто не знає того часу, коли це відбулося, але вже по зовнішніх ознаках ми можемо сказати, що невус цей спокійний, а цей невус він вже переродився. Як правильно їх оглядати? Я знаю, що є профілактичні огляди, навіть безкоштовні, коли в центрі міста, навіть в Луцьку, їх проводять ваші колеги разом з дерматологами, коли можна їх там всі ці меланоми переглянути. Але, можливо, порадити ще якийсь період часу, в який людина обов'язково повинна це робити, там не раз в рік. Ну, зазвичай, я думаю, що раз в рік, раз в півроку цього достатньо. Якщо людина має декілька пігментних невусів, достатньо раз в рік прийти, і цього буде достатньо. Якщо, звичайно, дуже багато цих невусів, то я думаю, що раз в півроку візит до лікаря буде так само достатній. Але ми щороку, приблизно на початку травня, ми проводимо День меланоми. Є виїзна бригада, які працюють в центрі міста, де ми разом сумісно з дерматологами ми проводимо ці дні меланоми. І таким чином можна любий жителів нашого міста може так скажемо, підійти і отримати кваліфіковану консультацію. Під час подібних перевірок, чи потрібно далі через підозру, можливо, чи ще щось таке, здавати якісь аналізи? Чи це є обов'язково? Специфічних таких аналізів немає, проводиться клінічний огляд, проводиться дерматоскопія. От, а потім, якщо у випадку підозри, тоді вже хворий направляється до нас, де ми проводимо вже, якщо там, наприклад, пухлина зверозкована, ми можемо взяти на скельце, ми можемо взяти відбитки. А якщо є потреба, то і береться біопсія. І про аналізи, оскільки ми вже заговорили, з вашою колегою не так давно спілкувалися в проєкті «Телемедицина» про так звані онкомаркери. І мені ваша колега повідомила, що це не зовсім той аналіз, на який можна от 100% опиратися. Чи ви можете підтвердити цю думку? Тому що, на жаль, люди дуже часто роблять це самостійно, йдучи десь там в приватну лабораторію, і вже от з тими аналізами йдуть до лікаря, і більше того, іноді лікарю їх трактують. Я думаю, що ви зіштовхуєтесь з подібними ситуаціями. Ну, я тут в цьому плані погоджуюся з моєю колегою, що онкомаркери, вони не є тими аналізами, які можуть говорити про онкологічний процес як при первинній діагностиці. Ми в основному онкомаркери використовуємо для моніторингу ефективності лікування і, наприклад, щоб проінформувати про можливі рецидиви або прогресування хвороби. Но для діагностики вони абсолютно недоцільні. А чи є, можливо, якась альтернатива? Чи не існує її? Альтернатива, звичайно, є. Це зараз, починаючи з 22-го року, в державі затверджена програма безкоштовних медичних гарантій, де запроваджені 6 головних інструментальних методів обстеження, які може пройти будь-який пацієнт, і таким чином попередити або діагностувати на ранніх стадіях, або попередити злоякісний процес. За
даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від 30 десь до 50% раку можна попередити. І, власне, для проходження от цього обстеження потрібно зовсім небагато. По-перше, це треба мати підписану декларацію сімейним лікарем. По-друге, це вибрати установу, яка має контракт з Національною службою охорони здоров'я. Ну і, так скажемо, де є кваліфікована команда фахівців. До речі, хочу сказати, що в нашому обласному онкологічному центрі зібралися кваліфіковані фахівці, зібралися чудові спеціалісти. І на даний час ми маємо досить сучасне оснащення, сучасну апаратуру, яка дасть можливість провести всі ці методи обстеження. Власне, маючи вже ось це електронне скерування від сімейного лікаря, чи потрібно якось в онкоцентр записатись на діагностику, чи можна прийти, так би мовити, в живу чергу в поліклініку? Значить, в нас є спеціальний кол-центр, і по телефону можна в реєстратурі записатися на прийом до провідних спеціалістів. Що стосується обстеження, це обстеження, воно включає 6 основних інструментальних методів діагностики. Сюди відноситься мамографія, це обстеження молочних залоз, сюди відноситься фіброгастроскопія, це обстеження стравоходу шлунку 12-палої кишки, сюди відноситься фібробронхоскопія, обстеження легень, сюди відноситься колоноскопія, це обстеження прямої і товстої кишок, і термінального відділу тонкої кишки, сюди відноситься цистоскопія, це обстеження уретри сечового міхура, і гістероскопія, обстеження цервікального каналу і порожнини матки. Таким чином, 6 головних методів обстеження. Крім направлення сімейного лікаря, ще є віковий ценз. Для колоноскопії і мамографії це повинно бути при досягненні 40-річного віку, для всіх решта 50 років. От, тому що все ж таки, незважаючи на те, що можна сказати, що рак помолодів, ну все ж таки це є хронічна хвороба людей старшого віку, або середнього, або старшого віку. І таким чином все-таки акцент робиться на цій категорії населення. Але все ж я так зрозумів, що ви теж можете підтвердити, що рак молодший. Так, звичайно, рак молодший. Рак молодший. От ми бачимо онкопатологію в 25, 28, 30-річних молодих людей, які, в принципі, досить раніше рідко з'являлися, але в основному це спадкові форми раку. Це спадкові, коли починаємо вивчати анамнез, і в батьків був, і в дідусів, значить, в багатьох родичів спостерігалася ця патологія. Пропоную далі продовжити про хірургічні втручання, які здійснюють у вашому відділенні. Ми поговорили про шкіру, про меланоми, а інша велика частина вашої хірургічної роботи – це безпосередньо шлунково-кишковий тракт. Розкажіть, коли тут, відповідно, потрібно, тому що перед ефіром ми спілкувалися, і ви говорили, що безпосередньо рак, наприклад, стравоходу – це поки що, і я сподіваюся, так і буде, не настільки поширене явище. Да, рак стравоходу, він це досить злоякісний процес, але він, якщо взяти за даними нашому канцер-реєстру, не так багато пацієнтів зустрічається з раком стравоходу і з раком операбельним раком стравоходу. А в основному вони йдуть на хіміотерапію або на променеву терапію. Цих пацієнтів не так багато. Що стосується інших відділів шлунково-кишкового тракту, тут картина трошки інша. Ми, крім раку стравоходу, ми займаємося ще раком шлунка, ми займаємося раком кишківника, раком прямої кишки. Поступово, так, буду говорити, от, власне, про стравохід, так? Коли все ж таки доводиться його оперувати і проводити, власне, цю резекцію? Ну, коли йде ураження з злоякісним процесом самого стравоходу, причому лікування... Тобто, коли вже хіміотерапія так не допомагає, так розумієте, про що ви говорите? Взагалі, лікування стравоходу, воно відрізняється. Якщо взяти, наприклад, верхню третину стравоходу, там йде виключно променева терапія. Якщо взяти середню і нижню третину стравоходу, вони оперуються. Звичайно, цьому передують променева терапія, можливо, хіміотерапія і в подальшому операція. Все буде залежати від стадії хвороби. Зрозуміло. Кишківник, як тут? Кишківник, колоректальний рак зараз зростає. Ми бачимо, що набагато більше пацієнтів хворіють на цю онкопатологію. І ми його так само оперуємо і проводимо і різноманітні резекції, гемі-колектомії, як і органозберігаючі операції, так і, так скажемо, і
операції розширені, комбіновані операції по повному видаленню самої пухлини і лімфатичних вузлів. Це йдеться про видалення частини там кишківника чи стравоходу? Чи йдеться там про там, ну, якось інакше? Поясніть, будь ласка. Ні, ну все залежить від того. Звучить страшно. Все залежить від того, яка стадія хвороби. Звичайно, якщо це початкова стадія хвороби, мова йде про органозберігаючі операції. Угу. Тобто забирається сегмент даного органу, частина органу, і з'єднується, відновлюється цілісність шлунково-кишкового тракту певними анастомозами, і таким чином повністю відновлюється функція. Якщо мова йде про вже про треті стадії з ураженням лімфатичних вузлів, коли пухлина проростає суміжні органи і тканини, тут проводяться радикальні операції, комбіновані операції, коли повністю забирається вся зона ураження. І в такому випадку може бути і, скажімо, не органозберігаюча операція, наприклад, екстирпація прямої кишки, коли залучаються суміжні органи, це може пухлина проростати і в сечовий міхур, і може бути і в матку проростати, якщо це жінка і так далі. Тобто тут може бути по-різному. Колоректальний рак, він, напевно, найнебезпечніший тим, що в окремих випадках доводиться виводити кішку назовні. Все ж таки, як вам вдається, як хірургам, зберегти людині повноцінне життя, так би мовити? Ну, тут справа в тому, що ми, як онкологи, ми завжди на перший план ставимо умови радикалізму. Тобто для нас головне – це забрати пухлину, регіонарні лімфовузли, уражені ділянки, уражені органи, щоб максимально забрати цю інтоксикацію, покращити якість життя. Іноді нам це вдається, але іноді, звичайно, ми не можемо це зробити, або, наприклад, наступили вже ускладнення внаслідок розвитку ракового процесу, ну, наприклад, розпад пухлини, кровотеча, чи таке грізне ускладнення, як перитоніт, коли ми не можемо провести органозберігаючу операцію, і в даному випадку, звичайно, треба вже є потреба виводити кішку на передню черевну стінку. Звичайно, ми говоримо з пацієнтом про це. Це не кінець життя, як ми пояснюємо. Це просто інший соціальний статус життя. Люди з цим живуть, нічого страшного немає. Ось це інший соціальний статус, людина просто до цього повинна привикнути і продовжити своє життя, але вона живе, так скажімо, з цією виведеною кішкою, вона вже навчилася її обслуговувати, вона вже абсолютно себе нормально почуває в соціумі, це нормально. І ще одна частина шлунково-кишкового тракту – це безпосередньо шлунок. В моєму уявленні це такий мішок, який наповнюється їжею, трішки там зжимається, забирається з їжі все поживне, ну і відповідно далі він там собі чи надувається, чи щось подібне. Як на цьому мішечку можна робити якісь втручання? І чи вдається, знову ж таки, зберегти його і функцію, і ось провести органозберігаючу операцію? Ну, зазвичай так, ми проводимо резекцію шлунка, це дистальні, проксимальні резекції, тобто забирається, коли частина шлунка. Коли забирається частина шлунка з пухлиною, ми відходимо від пухлини ще на декілька сантиметрів, звичайно, від гістологічної структури пухлини, і таким чином зберігається оцей резервуар, цей мішок, він зберігається. Через деякий час він знов збільшується в розмірах, він набуває своїх початкових розмірів, і, і людина абсолютно спокійно з цим живе. В ряді випадків нам не вдається його зберегти, наприклад, особливо, коли повне йде тотальне ураження шлунка або інфільтративні форми, і це приводить до повного видалення, тотального видалення шлунка, або, як ми називаємо, гастректомія, тобто видалення повністю шлунка і регіонарних лімфатичних вузлів. Технічно ми робимо із кишки такий якби штучний шлунок, формуємо штучний шлунок, і їжа вже далі з травоходу потрапляє безпосередньо в кишку. Ну, звичайно, ця людина вже повинна приймати ферменти, вона повинна бути на дієті, але життя продовжується і вона живе. Власне, про життя продовжується. Ви вже декілька разів повторили цю фразу, і спілкуючись вже багато часу із лікарями, я розумію, що в принципі вся сучасна медицина, вона направлена на ось власне збереження якості життя. Чи от
після подібних операцій це так само продовжується? Чи можете ви це підтвердити? Ну, звичайно, звичайно, тому що в основі всього, крім радикалізму, ми звертаємо увагу і на якість життя. Якщо є можливість врятувати той чи інший орган, наприклад, ми, звичайно, намагаємося це зробити. Тобто, ну, якщо от пухлина досить великих розмірів, ми проводимо там курси хіміотерапії. Хіміотерапія приводить до того, що зменшується сама пухлина, вона ніби якби зжимається, так? І це потім дає можливість провести органозберігаючу операцію. Або променева терапія так само. Променева терапія під впливом цього лікування, пухлина зменшується в розмірах, і так само нам вдається провести органозберігаючу операцію. І таким чином ми можемо покращити якість життя наших пацієнтів. Ще на продовження теми от онкології шлунково-кишкового тракту, ви згадували про таку бактерію, як Helicobacter pylori. Ви говорили, що вона цілком може спровокувати онкологію десь в кишківнику чи щось подібне. А як це відбувається? Адже, наскільки відомо, вона є в багатьох людей, просто не активована, так би мовити. Да, вона є в багатьох людей, але от останні дані показали, що в 95% вона асоціюється з раком шлунка. Тобто вона, так скажемо, не сама вона безпосередньо приводить на... Ми не можемо сказати, що Helicobacter pylori, вона безпосередньо приводить до раку шлунка. Передракові стани при раку шлунка, вони трошки інші. Це може бути атрофічний гастрит, це може бути виразка шлунка, це можуть бути поліпи. Але наявність Helicobacter pylori, вона підсилює, якби, так скажемо, цей вплив, негативний вплив для розвитку онкопатології. Вона запускає цей патологічний механізм, внаслідок чого може потім розвинутися раковий процес. Тоді, можливо, є якась можливість її з організму забрати, якісь пігулки, можливо, аби вона не була... Є методи, як ми називаємо, ерадикації, виведення Helicobacter pylori, є розроблені схеми антибіотиків, після прийняття яких вона повністю знищується. Ну, є спеціальні тести, тобто можна здати тест, підтвердити Helicobacter pylori, потім пройти курс лікування, антибіотику, терапію, і після чого знову повторно здати тест, і він вже буде негативний, таким чином повністю це буде доказом того, що бактерій більше в організмі немає. Але я скажу глядачам, що будь-яке самолікування може зашкодити вашому здоров'ю, тому обов'язково будь-які препарати потрібно приймати тільки з наглядом лікаря. Ну і, звісно, антибіотики зараз продаються в аптечних мережах тільки за рецептом від вашого сімейного лікаря або від вузького спеціаліста. На продовження теми про майбутнє, напевно, хірургії в онкології – це малоінвазивні втручання, які дозволяють без великих розрізів проводити всі ті ж самі операції, про які ми сьогодні з вами говорили. Наскільки це вже близько, власне, і до вашого відділення, до ваших колег? Ну, в нас вже є лапароскопічна стійка, і наші колеги з гінекологічного відділення вже повністю оперують лапароскопічним методом. Ми ще поки стоїмо, так скажемо, на початку цього лікування, цього методу лікування. Але я думаю, за ним досить таке велике майбутнє. Справа трошки по онкології, справа в іншому. Хірургія раку – це не просто хірургія самого органу, це хірургія лімфатичних вузлів. І дуже іноді важко виділити за допомогою того ж лапароскопа регіональні лімфатичні вузли, уражені лімфатичні вузли. Тому що забирається не тільки сам орган, а забираються ті лімфоузли, які знаходяться навколо. Тому що якщо ви залишаєте лімфоузли, забираєте саму первинну пухлину, то, в принципі, ця операція, вона вже не буде мати ніякого сенсу. Тому в онкології питання лапароскопії, воно трошки дещо обмежене. Хоча воно зараз розвивається, і зараз не тільки лапароскопічна, якщо ви, мабуть, чули, чи наші телеглядачі чули, зараз і роботизована техніка розвивається, тобто всі чули про апарат Да Вінчі, інші методи, так скажімо, лікування, коли на відстані хірург може сидіти в Нью-Йорку, а пацієнт бути десь у Франції, в Німеччині, і не так дистанційно проводити лікування. Ну, зазвичай це зараз лікування по загальній хірургії. А що стосується онкології, тут трошки
є такі, скажімо, певні питання оцеї дотримання абластики, тобто дотримання того, щоб повністю вся зона ураження, вона видалилася, тобто, щоб лікування пройшло радикальним. Це має значення. Це, можливо, трошки навіть і стримує лапароскопічний метод в онкології. Ну і друге, це, звичайно, це метод ранніх раків. Тобто це в основному такі діагностичні знахідки, коли людина прийшла з певною проблемою в лікарню і там пройшла чи колоноскопію, чи фіброгастроскопію, і в неї знайшли там невеличкий поліп, чи якусь виразку, абсолютно поверхневу, невеликих розмірів, і це дає можливість зробити, власне, цим методом. От, якщо вже ж мова йде про там третю стадію захворювання, розповсюджений рак, коли уражаються і лімфовузли, і суміжні органи, коли треба робити тривалі операції, питання лапароскопії тут досить, так скажемо, сумнівне. Я зрозумів. Просто для ваших колег, для вас набагато, і для пацієнта в результаті набагато краще, якщо ви будете візуально розуміти, який орган уражений, яка область ураження, і відповідно швидше зреагуєте, аби видалити і пухлину, і пошкоджені, ушкоджені лімфатичні вузли. Я дякую вам за нашу розмову, дякую, що відповіли на всі мої запитання. Бажаю успіхів у вашій роботі, побільше вдячних, здорових пацієнтів, які без повернення вже в онкоцентр продовжують своє здорове, якісне життя. Я вам також дякую. Я дякую всім нашим телеглядачам, які дивилися цю програму, і хочу побажати здоров'я і нашої великої перемоги. І завжди хай поряд з вами буде лікар. Дякую. Дякую і вам, шановні глядачі, що залишалися з нами протягом цього часу. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання щодо онкохірургії, обов'язково залишайте їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі!